Тільки переконавши, що усі ліві палички Твікс надзвичайно хрусткі, ми покриваємо їх карамеллю та шоколадом. Ми були на сусідній фабриці, і праву паличку Твікс роблять так само. А тут карамель для лівої палички Твікс рівномірно перемішують при правильній температурі. Щоб зберегти її неповторний смак, так само, як і для правої палички Твікс. А клейка стрічка на правій фабриці теж є. Твікс. Спробуй обидві, обери собі до смаку.